Фотографії, одяг та дитячі іграшки, що вціліли після ракетного удару, забирають жителі зруйнованої 9-поверхівки на вулиці Застафонській. До власних осель підіймаються у супроводі рятувальників, а речі з мирного життя складають у сумки, наплічники та простирадла. Із цим рюкзаком Наталя Іванівна рятувалася тієї ночі. Тепер щодня жінка приходить з ним до понівеченої квартири, аби зібрати те, що збереглося. Дуже не страшно. Хочеться хоч щось, бо залишилося взагалі. Головне – житло. А я вчора частину забрала вже, і це хочу, там ще залишилось, хочу ще йти забрати. Ну, дуже важко носити все. Вроді так поодинці, та ну нічого. Поклала, от спасибо сьогодні мені, також рятувальник допоміг винести сумку на двір. Постіль, деякий одяг, техніку вже вдалося забрати, розповідає Наталя Іванівна. Кран приїжджав, ми вивезли холодильник, пральну машинку, піч газову, це спустили, так, телевізор винесли. Ну і от сьогодні я з кухні забираю все, що можливо. По зруйнованим сходам слідом за рятувальником на 9-й поверх обережно крокує Наталія Іванівна. Двері її квартири тепер завжди відчинені. Заходиш і не знаєш, з чого починати. Що перше? У квартирі пані Наталії розкидані речі та всюди скло. В першу чергу жінка винесла фотографії та документи. Ціліла й дитяча іграшка. Подарунок онуку. Оце подарунок на день народження. Йому було 2 роки у жовтні, але не довелося віддати. Буду чекати, коли приїде. Наразі жінка живе у доньки у будинку поруч. Але як бути далі, Наталія Іванівна не знає. Ніхто не знає, ніхто нічого не каже. Абсолютно. Нам кажуть, що навіть остаточного висновку ще нема, щоб нам його могли на руки дати, щоб ми мали б якийсь документ, що ми залишились без житла. Поки що нема. Чекаємо. Пан Микита мешкав у сусідньому під'їзді на 9-му поверсі. Нині розбирає вцілілі меблі. Сказали, що можна забрати кухню. Питаємось забрати кухню. Будемо ремонтувати, реставрувати. Бо далі життя триває, треба щось робити. Все інше після російського ракетного обстрілу більше непридатне для використання. 4-й під'їзд на Застафонській не підлягає відновленню. Про це журналістам Суспільного повідомив завідувач лабораторії Запорізького відділення Державного підприємства Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій Віктор Шокарєв. Конструкцію демонтують, а вцілілі частини використають для відновлення сусіднього під'їзду. Ту частину, що залишилося, треба буде демонтувати в подальшому. Частково розбирати і відновлювати знизу, потім збирати. І використовувати, так його писав, і так же, що демонтувати потрібно обережно, щоб зберегти ті конструкції, які там є, щоб їх не просто поваляти, а щоб зберегти конструкцію, а потім їх використовувати. Для 4-го під'їзду немає конструкції, производство не працює, як колись виробляло ці конструкції, їх немає. Демонтаж відтермінований, аби жителі під'їзду мали змогу забрати свої речі. У будівлі тимчасово встановлені підпірки. Співробітники воєнізовано-аварійно-рятувальної служби «Кобра» забезпечують контроль за ситуацією. Нагадаємо, вночі 9 жовтня російські військові завдали масованого ракетного удару по Запоріжжю. Одна з ракет поцілила в під'їзд 9-поверхівки. Його було повністю зруйновано. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух, внаслідок авіаудару по багатоповерхівці та приватному сектору загинуло 17 людей, ще 77 травмовані. Анна Чаровата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.